Близько 21-ї години до чергової частини Коростишівського районного відділку УМВС України в Житомирській області надійшло повідомлення про те, що на 119-му кілометрі автодороги Київ-Чоп сталася дорожньо-транспортна пригода. Ніхто з людей не постраждав. За словами водія легковика, 28-річного жителя обласного центру, він їхав у правій смузі з Житомира у напрямку Києва. Побачивши попереду перешкоду, загальмував, і у цей момент сталося зіткнення з автобусом, який рухався позаду. Автобус в'їхав мені в машину в задню частину. Потім вибігли з автобуса хлопці, в руках вони були молотки, там якісь ще речі такі металеві. От. І я ще не спів вийти з машини, вони почали зразу бити голову. Я вибіжав з машини і побіг по протилежній смузі от, в сторону АЗС. І все. Потім вже через хвилин десь 5-7 я побачив з відстані, що автобус з місця ДТП виїжджав. А чого ви звідти поїхали? Чого ви там не зупинилися? А я знаю, бо не винуватий був. На 120-му кілометрі автодороги Київ-Чоп водій автобуса «Ікарус» не витримав безпечної дистанції та скоїв наїзд на автомобіль ВАЗ-2106. В результаті ДТП автомобілі отримали механічні пошкодження. Проводиться слідчо-оперативні дії. Відносно водія автобуса складено адміністративні протоколи за статтею 122 пункт 4 «Залишення місця дорожньо-транспортної пригоди» та за статтею 124 «Порушення правил дорожнього руху», що спричинило пошкодження транспортних засобів Кодексу України про адміністративні порушення. Водночас подію внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато кримінальне провадження. За частиною 2 статті 296 «Хуліганство, вчинене групою осіб Кримінального кодексу України».